Мої вітання. Про смерть не прийнято говорити. Її бояться, уникають або говорять щось на кшталт того, що потрібно думати про живих. А от якщо людина жива, але невиліковно хвора, їй потрібно вмирати тихо, чи все ж таки вона має право на гідну смерть без болю, страждань та самотності? Саме про це говоримо сьогодні, про те, як допомогти невиліковно хворим людям. У студії працює Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. Хочу вам представити гостей нашої студії. У нас сьогодні Леонід Бриндіков, кандидат медичних наук, доцент кафедри хірургії факультету післядипломної підготовки лікарів Вінницького медичного університету. Доброго дня. Пані Леся Стебло, голова громадської організації «Теплорідних сердець». Доброго вітання. Та Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. І перше питання до всіх гостей студії. Скажіть, будь ласка, чому до цього часу так мало уваги привертається цьому питанню? Пане Борис, я думаю, ви почнете. Питання про хоспісну паліативну допомогу. Так. Ну, я б не сказав, що мало уваги. Я хочу сказати, що це мало уваги в нас на Хмельниччині приділяється. Взагалі в Україні в останнім часом дуже багато уваги приділяється. Ну і на Хмельниччині воно піднімалось не раз. Просто вирішення цього питання десь відкладалось на потім. Були якісь більш нагальніші питання. Ну і перед тим, все-таки, як ми почнемо розмову, я хотів би так розставити акценти, що таке хоспісна, що таке паліативна допомога. Прошу. Бо є така різниця між цим. Все-таки паліативна допомога – це допомога тим хворим, яким ми не можемо допомогти радикально, кардинально. Але ми можемо їх підтримати, і вони можуть з цією допомогою жити тривалий час, і допомога на якийсь час покращить їхнє життя. А хоспісна допомога – це ті хворі, які неминуче мають вже загинути, померти. І вона надається для того, щоб людина померла достойно, без мук, в супроводі чуйних, теплих сердець рідних, медпрацівників, можливо, якихось пастирів чи ще когось. Тобто є трошки різниця. Ну, скажімо так, хоспіс – це заклад не там, де вмирають, а там, де гідно доживають життя. В нас поки що такого немає на Хмельниччині закладу. І питання про його створення це питання нагальне останніх років. Чи воно підняте, ми поговоримо трошки далі, а все ж таки хочу ще в інших гостей запитати, чи погоджуєтесь, що мало уваги приділяється цьому питанню, чи все ж таки вважаєте, що достатньо? Я би хотів сказати, я цим питанням займаюся 2001 року, коли це питання підняли, і Микола Іванович Приступа, коли він був головою ради, сказав, що Леонід Миколаївич, поїдьте, подивіться десь, де хороший є хоспіс, щоб ви могли розказати. Я поїхав в Польщу і подивився, дійсно, що представляє собою той заклад, де люди, як Борис Васильович каже, достойно повинні доживати життя. Доживати. Я дійсно побачив, це невеликий заклад. Я, коли приїхав, їхав туди, думав, що це буде на 100 ліжок, заклади. 25 ліжок, заклад, 2 поверха. Але я хочу сказати, і ми, певно, це питання треба сьогодні підняти, в них розгалужена сітка медичних сестер хоспісних, які допомагають, от хоспіс на 25 ліжок, а обслуговують 450 тисяч населення Варшави. Тобто їдуть сестри, надають допомогу на дому. І я вважаю, що такий заклад необхідний. Тому що зараз, от, наприклад, мені можуть заперечити, і у нас дійсно так є, от в департаменті кажуть, у нас є хоспісні ліжка. Є позитив того, що вони хоспісні ті ліжка, так? Людина, яка вже погано себе відчуває, і нема умов вдома лікувати, вона може лягти на це ліжко. Але з другої сторони, я розумію, це зовсім не хоспіс. Вона також знаходиться з тими хворими, як і всі. Ну, уколи зроблять, ну, покапають. Але хоспіс – це зовсім другий заклад. Це медико-соціальний і психологічний заклад. Тобто є різниця. І дякую. Він потрібен. Дякую, пане Леонід. Пані Леся. Ну, я теж підтримую колег своїх, які вже виступили.
Сьогодні однозначно потрібно піднімати це питання, і ми маємо можливість вже поїхати, і в Україні є теж досвід побудови таких хосписних установ. І дійсно, в обласному центрі однозначно ми маємо думати про те, що є майже в кожній сім'ї, або в кожній родині, або друзі, або знайомі є такі ситуації, де люди стикаються з тим, що не знають, як доживати достойно, дійсно достойно, наголосимо, останні хвилини, розуміючи, що смерть прийде. І дуже важливо, що сьогодні от ми в студії зібралися і піднімаємо це питання, хай навіть і вкотре, але враховуючи, я думаю, попередній досвід і досвід моїх колег, і бажання громади, бажання людей, бажання влади, тоді і вийде результат. Тому якби ми цього не хотіли, ми маємо цей камінь, цю глибу зрушити з місця. Всі Дякую, разом. Дякую, пані Лесі. У нас вже є на зв'язку глядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Добрий вечір, ми вас чуємо. Напевно, в нас є якісь зміни. Можливо, глядач не дочекався. Але... Алло? Ні. Пане Леонід, ви говорили за те, що в нас в місті є палати, де є хосписні місця. Да? Наша знімальна група була там. І давайте у сюжеті подивимося... Не тільки в місті, є і в області такі палати. Да, давайте подивимося той сюжет, який зняли наші колеги. Це одна з двох хосписних палат у Хмельницькій міській лікарні. Кожен день тут і подарунок, і випробування. З болем, який пригальмовують наркотичними препаратами. У затишку, але і з сумом за життям. Мені здається, кормлять трохи краще. Ну, лікують, як лікують. У мене така хвороба, що тут не знаєш, чи вилікують, чи ні. Майже всі тутешні пацієнти з раком на останніх стадіях. Їх лікували і в інших медзакладах, та марно. Лікарі капітулювали перед неминучістю. Ще не старий, але списана людина. Це Едуард, якому ще нема і 60. Зараз чоловіка підтримує теща, а найбільша радість для нього – спілкування. Палата хороша, і телевізор є, і книжка є. Ну, так як ви сказали, що пообщатися з двоїм хорошо. Дві хосписні палати в урологічному відділенні обладнали 2,5 роки тому. У кожній лише по 2 ліжка та інші вигоди, яких нема у звичайних пацієнтів. Працювати тут непросто, але за ці 2 роки, каже медперсонал, ще ніхто не звільнився. Ви часто плачете тут? Часто, тому що дуже помирають часто. У нас хворих практично щодня. І коли помирають молоді по 21, по 22 роки, це жах. Ми просто не можемо пережити цього болю. На жаль, не можемо допомогти нічим. У Хмельницькому про повноцінний хоспіс йдеться вже років 15. Утім, хронічна невизначеність із фінансуванням та приміщенням змусили медиків знайти ось такий компромісний варіант, не чекаючи спеціального рішення міської ради. Я особисто вважаю, що хоспіс – це лікарня, це відділення, де люди достойно живуть і закінчують достойно свій життєвий шлях. Наш девіз роботи з цими пацієнтами – це праця з живими людьми. Просто ці люди помирають раніше нас. Палати обладнали за власні кошти лікарні. Тут є і додатковий персонал, родичам дозволяють приходити навіть вночі. Чимало препаратів доводиться оплачувати з власного гаманця, але сильні знеболювальні – безкоштовні. Утім, потрапити сюди часто непросто. На сьогодні у цьому відділенні двохнедільна черга. Родичі приходять, записуються, отримують відповідне направлення сімейного лікаря, і ми ставимо на чергу. Хоча це відносний термін. Ви розумієте, про що йде мова. Може бути 2 неділі, а може бути і більше або менше. Експерти вважають, кількість хоспісів в Україні та на Хмельниччині, зокрема, в 7 разів менша від реальної потреби. Щорічно паліативної допомоги потребують тисячі пацієнтів та їхніх родичів, які самотужки з проблемами догляду невиліковно хворих впоратись не можуть. Тож ми продовжуємо нашу розмову. Глядачам нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі для вас. Можете долучитись до розмови з вашими питаннями. Номера телефонів бачите на екранах. Отож, шановні гості, в нас
питання створення хоспісу піднімалося у 2001 році, у 2004, в 2011, коли приїжджав Василь Князевич, голова Української ліги сприяння розвитку паліативної та хоспісної допомоги, тоді взагалі всі газети кричали, влада голосно говорила про те, вже, що через рік в нас буде хоспіс, шукали гроші, але віси нині там, в нас його немає. Яка ситуація сьогодні? Що, про які зрушення ми можемо говорити сьогодні? Я почну, хоча й не фахівець в даному питанні, професійно так, як мої колеги, але, ви знаєте, мене особисто в цій ситуації збентежило і дало надію те, що потуга в громадських організацій і небайдужих людей, і сьогодні присутніх тут колег, влади в місті Хмельницькому зійшлися в одному питанні, що потрібно робити. Я представляю сьогодні громадськість і дуже приємно, що от громада села Скарженці, Скарженецька громада, вийшла з пропозицією, що в них є заклад, є це бувша школа в селі Перегінка, є територія, є природа, є, скажімо так, умови для того, щоб створити такий даний заклад і передати його в комунальну власність міста. І коли от ми зустрілися буквально тиждень тому з колегами на першу таку нараду, скажімо так, координаційну, ми зійшлися до думки, що однозначно ми будемо його робити. Звичайно, яке прийме рішення міська влада, з такими ми змиримося, але те, що і громадськість, і сьогодні діюча влада в місті йдуть в одному напрямку, це дуже важливо. Сьогодні обговорюється питання, і я от знаю, що їздили, дивилися те місце, чи підходить, чи підійде, чи не підійде, тому що ми всі розуміємо, що це і велике капіталовкладення, але відносно громадськості, яка розуміє, що ніхто не застрахований від тої ситуації, ми не знаємо, що буде завтра з нами чи з нашими родичами, і такий заклад однозначно потрібно робити. І я думаю, що і сьогоднішня передача, і наступні наші зустрічі дадуть зрушення з цього місця. І от з Борисом Васильовичем спілкувалися, і з Леонідом Миколаївичем. Однозначно вже шукаються інші. Так, ми всі варіанти пропрацьовуємо, чи то будучи в місті, чи поза межами міста. Але однозначно є розуміння того, що такий заклад має бути. І відтягувати нам немає як. Пане Борис, можливо, ви прокоментуєте? Продовжуйте. Мою думку. Звичайно, продовжимо. Я думаю, що все-таки ми вийшли на якусь таку, хай це буде не фінішна, але вже пряма до вирішення цього питання, тому що якщо раніше питання хоспісу впиралося в проблему приміщення, то зараз у нас вже є кілька варіантів, які ми розглядаємо, вивчаємо всі за, проти, переваги, недоліки. І на якийсь результат ми мали би вийти. Є, скажімо так, воля міської влади про те, що хоспіс має бути створений. Де саме, коли він запрацює, однозначно, що це ще поки що рано говорити, але ми на шляху до вирішення цього питання. Звісно, що багато фінансових проблем, крім бюджета, тому що бюджет сам один він не зможе потягнути хоспіс. Хоспіс – це такий дороговартісний заклад. І, як правило, кажуть, що за смерть людина платити немає. Через те зробити це як платне чи господарунковим ми його не можемо. Через те звертаємося і до громадських організацій, до благодійних фондів, до приватних підприємців, всіх, хто зацікавлений в цьому питанні, хто може нам допомогти, ми просимо допомоги. Тобто, в принципі, фінансове питання – це головне питання. Ідей було багато, але фінансування, від нього залежить, буде в нас хоспіс чи ні? Ну, не тільки це, але одне із головних, звичайно, тому що утримувати хоспіс і утримувати персонал, який буде обслуговувати, це таке недешеве. Вже були перемовини, можливо, з якимись громадськими організаціями, можливо, релігійними, вже, щоб просто розуміти картину. Це тільки початок. Ми ось сьогодні і прийшли для того, щоб нас почули люди. Борис Васильович правильно сказав. Я би хотів, знаєте, доповнити. От зараз говориться, як же це тяжко починати.
Але я переїхав в Польщу і перше запитав, а як ви створювали цей хоспіс? Вони кажуть так, перше втрутилось це питання держава. Дали безкоштовно землю, причому в дуже гарному місці, недалеко від онкоцентру, тому що може приїхати спеціаліст туди, проконсультувати. Гарний будиночок потім вони зробили. Так, 80% пішло коштів від держави, але пішли кошти і від церквей, костьолів, людей, меценатів, як Борис Васильович каже. Тобто люди, які будуть зацікавлені, хто з такою бідою штовхнувся, він обов'язково поможе. Я вам хочу просто привести один приклад. Значить, в 2004 році бачу, що щось діло не рухається. Я говорю з одним із своїх друзів, в яких мама онкохвора. Беремо значить, телебачення і їдемо на квартиру. Все, ми согласували, тобто ми з людиною спитали, чи можна це зробити. Вони не проти. Прийшли, лежить жінка, яка вже онкохвора, не рухається, але в свідомості. І перше мене питання, скажіть, будь ласка, а хто вам уколи робить, а хто вас там кормить, миють? Дочка. А скажіть, а ви що, медсестра? Ні, я вчителька. І тоді я задаю таке питання. Скажіть, будь ласка, коли ви йдете на заняття, про що ви думаєте, коли ви з учнями? Вона каже, думаю про маму. Чи вона перевернулась, чи вона пити не хоче, чи їй боляче, чи мені вже пора укол зробити. І от тут-то проблема. В однокімнатній квартирі лежить хвора мама, якої вчителька колить уколи і інше. Значить, от то про те я кажу, що ми ще одну проблему вже також маємо починати. Я думаю, Борис Васильович в місті це питання підніметь з нашим медучилищем. Зараз уже медичних сестер нема куди дівати. Розумієте, медичних закладів середніх багато. Але зробити хоспісних медсестер, які будуть ходити, знаючи, де знаходяться онкохвори, і там допомагати, і помити. В Польщі нема санітарок, все виконує медична сестра. Миє, кормить, уколи, капельниці і т.д. І я вважаю, що це така, знаєте, допомога. То та вчителька вже не буде думати, коли веде урок, а вона буде знати, що мама її ухожена. Дякую, пане Леонід. У нас є на зв'язку глядач. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ми вас чуємо. Добре. Я тільки що долучаюся до вашої передачі. Ви знаєте, в мене чоловік на протязі літнього року онкохворий. Я думаю, мене багато вже хто знає, війська передача здолати все. Ми бачили нашу сім'ю. Ви знаєте, я хочу сказати одне, хлопці дуже потрібен, але потрібен, щоб там працювали люди, які не байдужі, які не будуть підходити до цього хворого і дивитися на нього, як вже на того, що він повинен дійти, що він всім заважає. Це людина дуже дорога. Мому чоловіку 51 рік було, він захворів. Він отримав місяць травму. Ви знаєте, дуже обідно, що працівники лісного господарства ні разу не прийдуть, не поцікавляться, не допоможуть. А таким хворим вони хочуть їсти, вони от сьогодні ми проходили МРТ безплатно в нашій городській лікарні. Я хочу подякувати і Ткачуку, і Семчишину, і всім депутатам, і всій громаді міста. Ви знаєте, рік назад ми лежали в реанімації, лежали з чоловіком. 8 років йде хондросаркома. І ми не знаємо, скільки вона буде тягнутися. Я залишила роботу, я продала бізнес. Я все. І це для мене дуже дорога людина. І ви знаєте, сьогодні сотні людей, найдорожчих, найрідніших лежать. Ми бачимо, що держава повернута до цих людей плечима. Вони не бачать, громадські організації так само. Ніякої допомоги, гроші збирають на цих хворих, допомоги нема. І коли сьогодні запрацює кошти, будуть виділені кошти. От я чую, там людина говорить, що потрібні медичні сестри. Не потрібні медичні сестри, щоб мити. Медична сестра має кваліфіковано вколоти, я сама медик. Але
Там мають працювати люди з душою. Дякую. Ми почули ваші емоції. Дуже дякую, що ви додзвонились. Просто наш ефір, на жаль. Ми потрібні наркотичні засоби безплатно. Дякуємо вам. Пані Юно, тут, власне, так от хотіла би прокоментувати. Дякуємо нашому глядачу, який долучився і теж поділився своєю бідою. Хочу прокоментувати саме ту фразу, що люди з душою. У нас велися вже перемовини, ми зустрічалися із громадськими організаціями, з релігійними організаціями, про те, що люди готові, тобто волонтери на волонтерських засадах готові теж долучатися. І, власне, ми вийшли з такою пропозицією до міської влади про те, що саме чому от, ну, те місце, яке ми пропонуємо, ми побачимо, чи приймуть, чи не приймуть, вже рішення буде за міським головою. Але ми бачимо це так, щоб це було місце, де можуть об'єднатися всі релігійні організації, незалежно від віросповідання, але залежить від того, чи людина хоче допомогти, чи вони мають у те співчуття. А ми знаємо, що у нас таких багато є громадських, релігійних організацій, і готові релігійні організації долучитися і будуть надавати волонтерів, які будуть допомагати кваліфікованим медичним працівникам. Тому що, ну, нас же досить нам вже роз'єднуватись, вже настав час об'єднуватися. А я сьогодні з паном Нагорним говорила, з керівником нашого медучилища. Він, в принципі, теж, ну, дуже був задоволений, що це питання знову піднялось. Він готовий на підтримку, то я думаю, з кадрами також не буде проблеми. Єдине от мене питання, але наскільки я знаю людей, які будуть працювати, саме медиків, їм потрібне ще, ну, навчання. В цьому напрямку це має бути людина, яка буде, ну, зможе взагалі робити цю роботу. За статистикою в нас наразі 80% лікарів не погоджуються. Ви знаєте, що дійсно ці сестри будуть готуватися, тут є буде специфіка, на мою думку, підготувати людину, яка буде кожен день бачити горе. Ну, тобто, люди лежать, їм больно і так далі. Це їх треба ще готувати психологічно. Вони мають пройти тести психологічні. І я думаю, що такі люди знайдуться. Я вам хочу сказати, що мене теж питали, а як ви в онкодиспансері робите, там завжди важкі хворі і так далі. Але це всі люди, і ми мусимо робити, і яка різниця та саме. Але психологічно, звісно, дуже важко. А в хосписі, я от був ще в Івано-Франковській, коли дивився, на обходи ходили, і тих важких людей трохи, ну, пригніченість тих людей, які працюють. Але вони мусять працювати. Дякую, пане Леонід. Пане Борис, дуже добре, що ми зараз говоримо про хоспіс, але саме глядачка говорила про те, що чоловік вже 8 років хворий і що дуже потрібна допомога саме та, яка прийде додому, так, і допоможе. Чи ми можемо зараз говорити про створення, можливо, є потреба в тому, щоб виїзні якісь, до прикладу, були бригади, ну, паліативної допомоги? Ми про це вже говоримо останніх 4-5 місяців. Мова йде про створення таких бригад, саме виїзних. В першу чергу, звичайно, це буде стосуватися дітей, тому що є діти, які невиліковно хворі, які потребують хосписної допомоги. Ну і, звичайно, що їм все-таки краще отримувати цю допомогу вдома, в домашній обстановці, тому що будь-які стіни лікувального заходу для дітей, вони гнітюче діють. Через те мова про виїзні бригади паліативної допомоги, в даному випадку ми вже про паліативну все-таки будемо говорити. Мова про це йде, ну, але поки що у нас створення затримується по забезпеченості автомобілями. Знову ж, якщо якісь благодійні фонди, фірми, інші підприємці можуть нам допомогти з автомобілем, то ми були б дуже раді, і це прискорило б створення такої виїзної бригади. Скажіть, є це, напевно, трошки неправильно, але, ну, от, щоб знати, який взагалі є на це, ну, можна так сказати, попит. Яка ситуація зараз в місті? Скільки маємо взагалі таких і діток, і дорослих, яким потрібна паліативна допомога? От кількість дітей ми зараз саме підраховуємо, визначаємо, і десь до кінця тижня я вже буду мати результат. По дорослих у нас є така цифра, це 260
людей, які потребують паліативної допомоги. Ну, в першу чергу на дому ми говоримо. Наскільки ця цифра достовірна, теж питання. Ми усвідомлюємо, що їх не 260, їх може бути більше. Просто ті, які війшли в статистичні оці наші відомості, цифри. Ось. Ну, тобто люди потребують, і робота така потрібна. Дякую. Пане Борис, в нас на зв'язку є телефонний дзвінок. Давайте почуємо нашого глядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Добрий вечір, говоріть, ми вас чуємо. Добрий вечір вам, шановна передача. Я хочу вам задати такі запитання. Наприклад, є дуже багато хворих, які прикуті до ліжка, і ніхто ними не займається, вони нікому не потрібні, вони покинуті на произвол судьби. Для таких хворих виділяється якась допомога. І допомога допомога виділяється в обласних радах, в місцевих радах для цих хворих. Але коли люди звертаються по цю допомогу в місцеві бюджети, в обласні бюджети, ніхто їм не дає, не надає цієї допомоги. Скажіть, будь ласка, куди ця допомога йде і на яких людей? Якщо міністри, позаміністри і всі остальні можуть відпочивати, а ми почули ваше питання. Ну, я відповім на це так. По-перше, що такі люди покинуті непризволяще, я з цим більшістю погоджуюся. І про це якраз ми говорили, коли говорили про виїзну бригаду паліативної допомоги. А щодо матеріальної допомоги, ну, я зараз не готовий назвати таку сумарну цифру, але за цей рік дуже велика сума виділена саме на матеріальну допомогу з міської ради. І в нас є два види матеріальної допомоги. Це одна, це коли надають дійсно грошову допомогу, воно йде через управління соціального захисту і через управління охорони здоров'я. Ми надаємо допомогу медикаментами через нашу, ну, вона зараз одна єдина, комунальна аптека Віоби. Теж засідає комісія, вивчає діагноз людини, вивчає потребу в медикаментах і через аптеку Віоби забезпечує медикаментами. Звичайно, ця допомога, ну, це невелика крапля в тих всіх потребах, яка людина потребує, і надається вона один раз на рік згідно положення про допомогу. Ну, але допомога така йде, і на це з міського бюджету виділено велику суму грошей. Я ще хочу доповнити. Значить, я не зовсім погоджуюсь, що жінка казала, що не надається допомога. Коли до мене там рік назад, я можу про свою діяльність говорити, зверталися родичі онкохворих на соціальну допомогу в обласний Клукомський, тоді на онкохворого виділялися до 5 тисяч. Тому я, наприклад, не знав таких випадків. Може, там сума менше робилася, потім комісія там засідає. Але завжди на наше прохання, на те, що ми писали, завжди виділялися кошти. Я не знаю, як. Ті, хто звертались. Так, це комісія при управлінні праці соціального захисту. Так. І, звичайно, що є такий вид допомоги на дороговартісне лікування, те, що ви говорили. Так. Єдине, що там потрібен, звичайно, зібрати пакет документів, але не було такого випадку жодного разу, теж я не зустрічалася, щоб люди відмовили. Головне – зібрати всі папери і раз в квартал ця комісія засідає. Це те, що стосується дійсно коштів в межах 5 тисяч, 3 тисяч, ну, в залежності від того, яка хвороба. І тому, шановна глядачка, якщо ви знаєте такі випадки, не соромтесь, звертайтеся, приходьте в управління праці соціального захисту, і вам кваліфіковано нададуть перелік тих паперів і зможуть допомогти. Да. Звичайно. Так. Дякую, шановні. У нас на зв'язку ще є глядач. Давайте послухаємо. Добрий вечір, ми вас чуємо. Добрий вечір, говоріть. Ми вас не чуємо. Не чую. Напевно, так. Ви зверталися з мікрорайону Книжківці. Так, чуємо вас, скажіть. Чуєте, да? Так. Зверталася по поводу чоловіка свого, як участково прийшла, сказала, що немає машини, йди до кардіолога просі. Вспомніться, пам'ятаєте? Так. Вона теж не знала, що вени беруть з них і заміняють до серця. Пам'ятаєте? Пам'ятаю, так. Боже, дай вам Бог здоров'я, але ви знаєте, є люди на своєму місці, вони таких навчать.
кажу, заставляю. А ви на своєму місці. Я вам дуже вдячна. Ну, жалко, що чоловікові дійсно опоздала в лікарню. І, тому що був інсульт і пропущене время. Чоловік вже от як 3 місяці вже немає. Дякую вам. І боріться, і перемагайте. Хай вам люди допомагають, такі як ви. І дуже вдячна також лікарю Корсун Ольга Володимирівна, по-моєму. Дякую вам дуже за ваші емоції. Дякуємо за ваші емоції. Дуже приємно насправді чути, що люди дякують. Але в нас залишилось не так багато часу ефіру. Ми зібралися для того, щоб і привернути погляди всіх до цієї проблеми. Тому хотілося б, щоб ви зараз всі чітко проговорили ті кроки, які ми маємо зробити зараз і всі разом. Ті, от які зараз потребують нагального вирішення. Щоб справа відбулася і у нас в місті був хоспіс. Ну, в першу чергу, нам потрібно сконсолідувати всі зусилля. І дійсно, з тих пропозицій, які вже надані міській владі, тому що має бути в обласному центрі такий заклад створений. Чи він буде в самому місті Хмельницькому, чи він буде там буквально за декілька кілометрів за його межами, але однозначно сконсолідувати зусилля, зробити перший крок, прописати той план, за яким ми діємо, щоб не відтягувати в довгий ящик, а почати вже працювати. Я думаю, що все обов'язково вдасться. А куди звертатись? От людина почула і вирішила, що в неї є ідеї або, можливо, якісь ресурси. А куди їй йти з цими ідеями? Я думаю, і до Бориса Васильовича. Я готова теж дати свій номер телефону. Він, в принципі, і доступний завжди 067-647-34-37, тому що цю ідею ми проштовхуємо і разом з владою, спільно з громадськістю, з благодійними, з релігійними організаціями, з підприємцями, взагалі з небайдужими людьми, обов'язково цю справу зрушимо з місця. Якщо є таке бажання, на сьогоднішній день воно вже є. Я думаю, що воно все дасть. Пане Борис, ваша точка? Я повністю підтримую пані Олесю. Першим кроком має бути об'єднання. Об'єднання всіх небайдужих. Це не тільки медиків. Це і медики, це і релігійні діячі, це і прості, просто небайдужі люди. Ну і не зупинятися на чомусь, а все-таки робити крок за кроком і до досягнення мети. Дякую. Пане Леонід, я дам вам можливість висловитися, але після наступного глядача. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ми вас чуємо. Ви знаєте, я вже раз була в ефірі. Я ще так подумала, подивилася, дуже гарно спілкуюся. Люди, і ви знаєте, дуже хочеться, якщо буде цей хоспіс, щоб він не був якийсь закритий, якогось закритого типу, якийсь такий, що тим родичам не можна туди доходити, якесь потіпо щось, знаєте, таке, щоб це був також. Ми вам дякуємо. Ці всі питання, я думаю, що будуть обговорені не раз, оскільки ми тільки на початку. У нас вже приблизно план є, навіть де кімната для родичів для відпочинку. Да, він все, ніколи не буде закритим закладом. Взагалі не той заклад, який має бути люди закритим. Люди приходять і допомагають навіть. Ніхто тут не забороняє, що це буде щось закрити, якийсь заклад. Запевняємо. Тільки ми вийдемо вже на якийсь фінальний проєкт, то який вже буде, де вже буде визначено приміщення, однозначно, я думаю, що ми звернемося до вас, чи ви нас самі покличете, і ми вже тоді зможемо запрезентувати і показати той проєкт, який планомірно, але впевнено ми буде втілюватись. Так. Пане Леонід, вам слово. Я би хотів то, що сказали мої друзі, які прийшли сьогодні, дійсно, сконцентрувати влада, тому що без влади ми не вирішимо основне, хто може допомогти в створенні цього хоспісу, це влада. Але і дійсно небайдужі люди. Якщо зараз є люди, меценати, які можуть вкласти великі кошти, і я хочу сказати, хто, ще раз повторити, хто стохнувся з цією бідою, той знає, що це таке. І він готовий допомогти від щирого серця, щоб і іншим людям. Наприклад, я це говорю, чому так? Я штовхнувся, коли ще дуже був молодим хірургом, в мене мама померла від раку. Я знаю, що це таке, коли лежить людина, якої ти вже і не можеш допомогти, окрім того, що укол зробити.
І я би готов теж вкладати кошти якісь, робив би і вкладав би, тільки давайте будемо створювати цей хоспіс. І нам ще й важливо, щоб працювати не тільки з самими хворими, і з родичами, тому що їх теж треба готувати до того, щоб люди психологічно були готові, психологічно правильно сприймали свою проблему, проблему своїх близьких людей. Адже дійсно майже кожен з таким стикався, і пора вже нам вчитися. Недаром ще й говорять, що це непростий заклад, що він не тільки медико-соціальний, а ще й психологічний, тому що да, і для хворих психологічна обстановка повинна бути, і для родичів. Вони розуміти повинні не приходити, так як будемо казати, що да, і приходити, і плакати, що ти вже вмерла. Навпаки, підтримувати того родича, що ми допомагаємо, щоб ти гідно ще далі провів і провів ті останні хвилини зі своїми близькими. Це дуже важливо. Да. Дякую вам, дякую за те, що завітали сьогодні в нашу студію. Нашим телеглядачам дякуємо за увагу і нагадуємо, що якщо ви хочете долучитись до цієї справи, то можете знайти потрібні контакти як на нашому сайті Поділля Центр, так і на сайтах міської влади, громадських організацій. Тож долучайтесь, будемо раді будь-яким діям. І якщо це емоції, ідеї, також звертайтесь. На сьогодні все. З вами у студії була Юна Мітрашко. Сурдопереклад Оксана Фіновська. Зустрінемося завтра з новою темою о 18:25 на телеканалі Поділля Центр.